У сервісних центрах відновлюють послугу перереєстрації транспортних засобів. Процедура укладання договору купівлі-продажу безкоштовна. З сьогоднішнього дня розпочата можливість перереєстрації транспортних засобів в зв'язку з їх відчуженням, але виключно на підставі договорів купівлі-продажу, які укладаються безпосередньо в сервісному центрі МВС. Що це значить? Нічого нового в цій операції немає, така послуга надавалась і раніше сервісними центрами. Що для цього потрібно? Необхідно, щоб в сервісний центр звернулися безпосередньо покупець та продавець з документами, що посвідчують їхню особу, та документами на реєстраційні документи на транспортний засіб і безпосередньо той транспортний засіб, який проходить перереєстрацію. Після проведення перевірок особи продавця, особи покупця, проведення відповідних перевірок за наявними реєстрами баз даних, буде проведена перереєстрація автомобіля на нового власника.